Українці досягають вершин, про які решта світу лише мріє. Дорога до МКС починається в Україні. Навіть НАСА визнали, таких технологій у них немає. Зараз ми готуємо 17-ту і 18-ту машини на космодром. Без українського винаходу неможливо уявити сучасний Голлівуд. Місія нездійсненна, форсажі, війна світів і Гаррі Поттер. Та багато, дуже багато всього. Фільмів, у яких ми не брали участі, пригадати складно. Bye. Просто зараз видатні українці змінюють світ, у якому ми живемо. Але що ми знаємо про них самих? Її пророкували карколомну акторську кар'єру, але натомість вона видумала нову професію. Першою тревел-блогеркою світу стала українка зі Львова. 100 років тому Софія Яблонська першою зафільмувала і з величезним фурором показала світу життя найзагадковіших куточків планети. Вітаю, мене звати Максим Сухенко. І просто зараз я розкажу вам про найавантюрнішу пані 20-го сторіччя і наших сучасників, які просто зараз відкривають сьогоднішні таємниці. Ексклюзивно у загубленому світі. Український король голлівудських блокбастерів. Найдовша мандрівка усіх часів та народів. На прямому зв'язку з подорожі рекордсменка книги Гіннеса. Ще одна орбіта. Хто і навіщо її створив? То були золоті 20-ті. Перша світова щойно закінчилася, і люди прагнули розваг та радощів. Особливою популярністю користувався новітній на ті часи винахід – кінотеатр. Керівницею одного з них у Тернополі була Софія Яблонська. Талановита дівчина мріяла про кар'єру кінорежисерки. Тож кинула все і вирушила до Парижа навчатися у майстрів. Тоді у світі кіно Україна була цілком невідомою. Минуло 100 років, і українцям таки вдалося підкорити Голлівуд. Весна 2012 року. Площа Султан Ахмет у Стамбулі закрита для відвідування. Тут знімають продовження легендарної «Бондіани», координати «Скайфол» із Деніелом Крейгом. 200 мільйонів доларів пішло на зірковий акторський десант, неймовірні спецефекти та карколомні трюки. Але зняти це було б неможливо, якби не володар одразу двох Оскарів. Українець, відомий у Голлівуді як король фільмотехніки. Кіноакадемія з радістю представляє наукову інженерну нагороду, яка вручається Анатолієві Кокушу, містере Кокуш. Для мене це стало несподіванкою, адже я уявлення не мав, на якому рівні ми перебуваємо порівняно зі світовою кінематографічною технікою. Звідси, з-під Вишгорода, по всьому світу роз'їжджаються його винаходи. Для операторів це чарівна паличка, яка дозволяє знімати кадри, від яких перехоплює подих. Ідея з'явилася ще під час навчання в інституті. Там ми знімали всяке любительське кіно. І я подумав, треба було б поставити на дах автівки кран, прив'язати до нього камеру, щоб знімати довкола авто, сусідні машини, акторів, які перебувають всередині салону. Спочатку це був геть примітивний пристрій. Та потім ми його удосконалювали і вдосконалювали. Славу Анатолієві Кокушу та його винаходу приніс «Титанік». Зйомки легендарної драми були безпрецедентними за масштабом, а отже, режисер потребував техніки, якої раніше ні в кого не було.
У 1995-му для зйомок у Мексиканській затоці збудували гігантську копію лайнера в натуральну величину, завдовжки як два футбольних поля. Поки збирали модель, режисер вирушив на глибину 4000 метрів на дно Атлантики. Експедиція Кемерона на глибоководних апаратах «Мир-1» та «Мир-2» 12 разів спускалася до уламків корабля оригіналу. Камеру для підводних зйомок, здатну витримати такий неймовірний тиск, винайшов брат Джеймса Кемерона. Як наслідок, кіноекспедиція провела на справжньому «Титаніку» більше часу, ніж тривав його останній рейс. Люди були вражені масштабом катастрофи, що забрала життя одразу 1500 пасажирів. Це не просто історія, це трагедія. Я відчував велику відповідальність, намагаючись правильно все передати. Але на поверхні зйомки гігантського макета корабля виявилися не легшими, ніж на дні океану. Постановники збудували майже ідеальну копію «Титаніка» за архівними кресленнями та фото. Щоправда, кіношний корабель мав лише один борт. Але як знімати реальних акторів на судні завбільшки як два футбольних поля? Та ще й у сценах, коли лайнер іде під воду разом із пасажирами. Гвинтокрили, які зазвичай використовували для масштабних зйомок, могли б зруйнувати декорації та поранити акторів. Відповідь команді Джеймса Кемерона запропонував український кіноінженер Анатолій Кокуш. Він показав режисерові свій винахід – техноскоп. Саме завдяки йому у стрітці з'явилася легендарна сцена із поцілунком Джека та Роуз на носі корабля. Ну, як і усі режисери, він надзвичайно вимогливий. Там режисер на знімальному майданчику, він як у нас президент, кричав «Екселент, екселент» на наші камери. І він кричав, що це дуже круто. «Титанік» став найкасовішим фільмом 20-го століття. Після його виходу на екрани минуло майже 25 років. Та його збори у понад 2 мільярди доларів були перевершені лише двічі. Ну а потім пішли всі – «Місія нездійсненна», «Форсажі», «Війна світів» і «Гаррі Поттер». Та багато, дуже багато всього. В принципі, фільми, в яких ми не брали участі, пригадати складно. Сьогодні найпопулярніша річ у його арсеналі – авторобот. Знімальна система монтується на даху будь-якого авто і здатна фільмувати у найекстремальніших умовах. Екстремальні умови на зйомках у нас починаються тоді, коли ми працюємо над рекламою джипів. Джипи намагаються показати високу прохідність. Переважно зйомки відбуваються в Ісландії, на залитих водою полях. Там по камінню їздити, по горах. Машини ламаються, підвіски не витримують. Та наші хлопці працюють в таких умовах, і обладнання працює в таких умовах. Сьогодні без таких автороботів неможливо уявити зйомки жодного з найкасовіших блокбастерів, світових чемпіонатів та навіть Олімпійських ігор. Просто працювати, наполегливо працювати. Не копіювати, а робити своє. Якщо робитимеш своє, обов'язково досягнеш успіху. Софія Яблонська марила зйомками кіно. Але в Парижі початку 20-го століття довірити зйомки жінці та ще й іноземці з далекої України не наважився ніхто. Тож рішуча пані сама взяла в руки камеру і поїхала в Марокко знімати документальний фільм. Проте перша ж поїздка в Сахару ледь не стала для неї фатальною. Репортерку та її водія атакували кочовики. Відриватися довелося в стилі вестернів під свист ворожих куль. Софії та її водієві пощастило. Уже попрощавшись із життям, вони випадково натрапили на оазу. «Знову привид, Фата Моргана», – подумала я і застогнала з немочі та досади.
Раптом розпечений вітер змінився свіжим бризом. Прямо переді мною була правдива оаза і джерело. Навіть сьогодні, за 100 років по тому, лишаються місця, куди досі не сягнула цивілізація. І авантюристи, які ризикують життям, щоб туди дістатися. Мене звати Артемій Сурін, і сьогодні спеціально для програми «Загублений світ» я розкажу про усі перипетії навколосвітньої подорожі без перельотів. Рушаймо! Мандрівник збирався перетнути всі меридіани. А це означає покинути наїжджені дороги і заглибитися туди, куди ще не ступала нога людини. Це була моя дитяча мрія. З самого дитинства я жив в простій сім'ї в Харкові, але ми ніколи не мали змогу подорожувати. З півночі на південь, крізь різнобарвні американські континенти, українець вирушив панамериканським шосе. Це найдовша дорога світу тривалістю 30 тисяч кілометрів. Та просто посередині її розривала незаймана сельва, де просто неможливо не заблукати. В тому місці, де Центральна Америка зустрічається з Південною Америкою, там є такий шматочок, так звана Дар'єнська частина, де цієї дороги нема. Там росте сельва, це такі ліси, як джунглі. І місцеві мешканці просто протестували, щоб ця дорога там була побудована. Тому проїхати ніяк неможливо. Непролазні хащі довелося обходити Карибським морем. Далі дорога завела українського мандрівника на загублений архіпелаг Сан-Блас, над яким, здається, час зупинився ще кілька тисячоліть тому. Це ніби такий парадайз в сприйнятті людському. І цей зберігшийся етнос з їх способом життя, з їх матріархатом, традиціями, це було дуже сильне враження. У планах Артемія було здолати кругосвітку за жорсткими правилами Британського географічного товариства. І ці канони достатньо суворі. Перше, це має бути безперервний шлях. Ти маєш перетнути усі меридіани, ти маєш побувати на усіх континентах, включаючи Антарктиду. І ти також маєш перетнути двічі екватор. І саме головне, ти маєш зробити це без жодного авіаперельоту. Проте найнебезпечнішою частиною маршруту виявилися дороги рідної Євразії. Аллаху акбар! Ці кадри зі стародавнього іранського міста Херанак мало не коштували Артемію життя. Мене пакують в поліцейський автомобіль, везуть у відділок, забирають усі речі. Іранські спецслужби звинуватили українського мандрівника у шпигунстві. Наступного ранку Артемія судили без перекладача та адвоката. І по такій статті це шпіонаж, по якій лише два варіанти розвитку подій. Перше – це пожиттєве ув'язнення, друге – це смертна кара. Останній шанс на порятунок лежав у машині – телефон, яким можна було надіслати сигнал на батьківщину. Я упав на підлогу, я почав корчитися, кричати «I need medicine», мені потрібні ліки, що я без них помру, що мені три рази на день потрібно їх вживати. І це виглядало дуже по-справжньому, тому що мені справді було погано. Вони дозволили вийти і взяти мені ліки в багажнику автомобіля. Артемій перебирав речі у багажнику і непомітно витягнув свій телефон. І мені вдалося послати сигнал в Україну, що «СОС, рятуйте». І це був дуже, дуже важливий крок, тому що ця ниточка, ця соломінка, вона з'явилася. Далі були довгі допити та обшуки.
Іранські поліцейські обшукали кожну його річ – телефони, диски, картки та переглянули всі листування. І знову прийшов на допомогу телефон. Цей офіцер, він побачив, взяв мій телефон в черговий раз і побачив там мою улюблену, мою наречену. Він питає, хто це? Я кажу, це my future wife, моя жінка. Вона чекає мене вдома. І він дістав свій телефон, каже, а це моя родина. І після цього він виголосив, ми вітаємо вас в Ірані, ви можете йти. Українські дипломати, яких нарешті допустили до затриманого, таємно вивезли його з країни. І Артемій продовжив подорож, адже дім був так близько. Рівно 280 днів знадобилося Артемію, щоб втілити у життя свою дитячу мрію. І навіть після іранського ув'язнення він твердо впевнений, світ вартий того, щоб побачити його на власні очі. Проте головний український мандрівний рекорд належить жінці. Знайомтеся, це Анна Гречишкіна. І вона у кругосвітці уже 8 років. У 2013-му вона кинула все і вирушила у мандри сама і на мотоциклі. У мене було всього $1000 на всю мандрівку і багато-багато бажання. І я сказала собі, їхатиму стільки, скільки зможу. У Таїланді Анна несподівано опинилась у палаці місцевої принцеси. Виявилося, що монарша особа бувала в Україні і радо запросила українську мандрівницю на гостину. Якраз той час було таке релігійне буддійське свято по всій країні. Її запрошували на різні церемонії. І вона запросила мене поїхати разом з нею. І я приймала участь у всіх цих церемоніях. Австралію Анна перетинала із заходу на схід. Цей континент має небезпечну особливість. Варто заглибитися на якихось 200 кілометрів від узбережжя, починаються незаселені землі. Буйні вологі ліси змінює випалена пустеля. Анна згадує, від змій та павуків ще можна сховатися. Але найбільша небезпека – це кенгуру. Вискакують на середину дороги, ти взагалі їх не бачиш, тому що вони такого ж кольору, як і дорога. Коли на тебе біжить кенгуру, то, звичайно, ти впадеш, бо немає жодної можливості втримати мотоцикл. Найбільш приголомшливий пейзаж – чилійська Патагонія – мало не став останнім, що бачила Анна у житті. Це Карретера Аустраль – дорога на півдні Чилі. Коло ані міст, ані селищ. Такою, вважають вчені, була земля до появи людей. Але ця тиша оманлива. Швидкість вітру може бути 100 кілометрів на годину. Це дуже швидко. І було таке, коли я просто зупинялася, і мені потрібно було тримати мотоцикл, щоб він просто не впав від поривів вітру. Амазонський ліс завбільшки за всю Європу Анна потрапила у самий розпал наймасштабніших пожеж. Дим від згарищ було видно навіть із супутників. Анна ж опинилась від полум'я буквально на відстані простягнутої руки. Гостювала у племен, які попри небезпеку відмовилися залишати рідний ліс. Це не просто якесь оточення, де для них кожна рослина – це як жива
істота. Вони опікуються ними, вони знають їх якості, вони спілкуються з ними. Так? Тобто, незважаючи на те, що теж було досить цікаво, так, вони живуть в своїх хижинах, але в них є мобільні телефони, так? Є якісь, знаєте, такі блага цивілізації. Звичайно, не в всіх племенах, а саме в тому племені, в якому я побувала. Минуло 7 років, та Анна все ще продовжує свою подорож. Вона вже побила рекорд найдовшої жіночої соло-мандрівки на мотоциклі. Сьогодні за її плечима понад 250 тисяч кілометрів. Представники книги рекордів Гіннеса вже готові вписати її ім'я у список рекордсменів. Але для цього треба закінчити подорож. Анна ж робити цього не планує. Натомість шукає способи, щоб опинитися зі своїм залізним конем в Антарктиді і довести, можливо, все, достатньо просто вірити у свою мрію. Кого варто боятися у нових Помпеях? Невідома Антарктида. Яку таємницю відкрили українські полярники? Ексклюзивно у Загубленому світі. Портал із України у космос. Репортажі мадмуазель Яблонської швидко стали всеєвропейською сенсацією. Вона зуміла зняти таке, чого не показували жодним чужинцям. Життя жінок в гаремах, побут берберських племен, виснажливі будні караванників у пустелях. Але це був тільки початок епохи великих українських відкриттів. Велика новина застала мене у дорозі. Наш земляк Антон Омельченко висадився на далекій Антарктиді у складі експедиції Роберта Скотта. Лише уявляю, собі їздив на конях серед сніжної пустелі. Розпочалася історія української Антарктиди. Судноплавство тут навіть у 21-му сторіччі – боротьба на грані життя та смерті. Та це єдине місце на Землі, де зустрічаються тварини, що живуть по 500 років. Щоб їх дослідити, під час короткого антарктичного літа сюди вирушають наукові експедиції. Там є частина видів, які, можна сказати, законсервувались у цих холодних водах. І деякі з них навіть не тільки як види давні, але навіть конкретно їхні індивіди мають дуже велику тривалість життя. Досліджувати крижаний континент на станцію «Академік Вернадський» на антарктичному острові Галіндес щороку вирушають українські науковці. Коли ми повз Лемер проходили і побачили ці острови антарктичні, була дуже гарна погода, це виглядало все абсолютно фантастично. Відчувається, що ти вдома. Анна Євчун – полярна екологиня. Одне з її завдань – перепис найбільших мешканців планети синіх китів. Вчені жартують, так вони створюють китовий Фейсбук. Але фотографують не їхні голови, а хвости. Адже малюнок на хвості кожного велета унікальний. Та для цього необхідно якнайближче підпливти до ссавця, здатного за виграшки перекинути судно. Умови для досліджень тут найкращі в Антарктиці. Щороку сюди припливають тисячі китів, щоб наїстися перед народженням потомства. По антарктичних мірках там курорт. Тобто влітку прогрівається десь до плюс 5, інколи навіть плюс 10, а взимку там мінус 30, мінус 40. І це, звичайно, райські місця саме для китів, птахів, пінгвінів. Це таке кипіння життя. Але на дослідників постійно чигає небезпека. Це найсильніший та найлютіший хижак Антарктиди – морський леопард. Гігант важить у 8 разів більше за людину. Ми вийшли на китів спостереження робити, і наш драйвер, це той, хто керує човном, наш драйвер каже, а довго нам ще?
Ну, ми майже, але ж ми ж досі їх не відзняли. Давай закінчимо, а що сталося? А він так повертається через спину. Та каже, просто за нами хвіст. А це був морський леопард, і якщо довго стояти на місці, йому цікаво, що це таке, і він може покусати човна. На щастя, цього разу дослідникам вдалося швидко втекти від хижака. Нехтувати такою небезпекою не можна. У 2004-му морський леопард утопив британську дослідницю Кірсті Браун. Тварина блискавично затягла жінку під кригу, і відбити у леопарда вдалося тільки її тіло. Люди для морських леопардів не їжа, а радше конкуренти на їхній території. А із суперниками, як відомо, треба боротися. Є молоді тварини, які можуть просто так пробувати на зуб все, що для них є новеньким. А молодий морський леопард, він такий ж вже розміром, як і дорослий. Тобто, ну, людину він вбити може елементарно. Гігантські медузи, хижі морські зірки, невідомі науці водорості та майже свійські пінгвіни. Неймовірно. Та усе це буденність для наших полярників. За дужки виносимо відчуття від Антарктиди як такої. Звичайно, всі ці от моменти, коли, наприклад, тебе обступають пінгвіни, починають там смикати тебе за штані, от там розв'язують тобі шнурки, просто з цікавості, а що це таке з'явилось? От це все нічим не зрівнянно. Ну або коли ти просто на балкончик виходиш на станції з чашкою гарячої кави, а під тобою знизу кілька сотень пінгвінів крякає. Та справжньою легендою крижаного континенту українські полярники стали після того, як здійснили багатокілометровий антарктичний перехід на надувних човнах зодіаках. Наші зимівники, деякі з них, сіли в зодіак, взяли, як то кажуть, напитки і наїдки і поїхали до американців в гості на станцію Палмер. Це якби не секрет, тому американці були в страшному шоці, тому що це скільки? 50 з чимось кілометрів. І на зодіаку таку відстань проїхати, це, як то сказати коректно, дуже небезпечно. От. І зараз цю всю історію досі розказують в Антарктиді. А, це ж з вашої станції до американців їздили. Так, так, з нашої. До того ж, станція Академік Вернадський – світовий форпост у вивченні озонової діри та змін клімату. Таким чином вдається робити вимірі концентрації озону за допомогою спектрофотометра Добсона. Ось так він виглядає, який встановлений під дахом станції. Під дахом станції для того, щоб мати доступ до сонячного світла. Озометристка Анна Соїна про експедицію на Антарктиду мріяла ще зі студентської лави. Коли нове керівництво Антарктичного центру почало брати жінок на роботу, я подала документи, пройшла тести, пройшла співбесіду в Антарктичному центрі і мене взяли на зимівку. Мрія Анни здійснилася. Вона стала озонометристкою в антарктичній експедиції 2020 року, найважчій в історії. Спочатку зимівники більше місяця добиралися до Антарктиди через охоплений пандемією світ. Далі, на самому початку полярної зими, загинув кухар. А перед цим експедицію покинула одна із учасниць. Та зрештою, випробування тільки згуртували команду. Антарктида дивовижна, вона дуже тепла, вона дуже яскрава. Там є безліч різних кольорів, але це льди, це може бути льодова в 10 балів, коли не можна нікуди виїхати. Це дуже сині вітри до 30 метрів в секунду, це холода, це сніги, які замітали там майже всю станцію. Щодня, за будь-яких умов, за спеціальним розкладом від 5 до 60 разів, Анна проводила вимірювання концентрації озону. Це такий досить великий прилад. Він розташований під дахом станції. Ми шуткували, що я Рапунцель, я живу на даху, в башні, у вежі. Він там розташований.
ця робота ведеться тут вже понад півстоліття. Саме за даними цієї станції, яка тоді ще була станцією Фарадей і належала Великій Британії, вчені виявили діру в озоновому шарі нашої планети. А уряди вжили заходів із захисту навколишнього середовища. Наскільки вони були успішними? За цим щодня і спостерігають українські вчені. Згідно прогнозам вчених, озонова діра може повністю зникнути до 2070-60 років. Але така цікава штука, в тому році озонова діра була найменшою за всю історію спостережень. Але в цьому році вона була вже майже найбільшою. Окрім тварин, рослини, клімату, українські полярники досліджують і сам острів та відкривають його таємниці. Нещодавно вченим вдалося пробратися крізь вікові льоди і відкрити нове, невідоме раніше, підльодовикове озеро. А ще – величезну, як чотириповерхівка, крижану печеру всередині льодовика. Справжні супергерої від науки. Софія Яблонська стала першою, а тому і найпопулярнішою мандрівною репортеркою Європи. Французькі кінокомпанії швидко збагнули, такі кадри може привезти тільки вона. А тому запропонували їй уже навколосвітню подорож сам на сам з кінокамерою. Наступні роки вона прожила то в жалюгідних бунгало серед джунглів, то в палацах королів екзотичних країн. Їй навіть довелося тікати від настирливих залицянь князя Таїланду. З Парижа потягом Софія Яблонська вирушила у Порт-Саїд. Звідти кораблем на Цейлон, сучасну Шрі-Ланку. Мандрівка навколо світу через Китай, Австралію та Північну Америку зайняла 3 роки. Неймовірно, але сьогодні облетіти світ можна за 72 години, а то й швидше. Липень 2019-го. Міжнародна команда відчайдухів наважується на небувалу мандрівку. Гігантський лайнер має здійснити рекордний переліт навколо земної кулі одразу через 2 полюси. Для цього потрібна по-справжньому витривала команда. Це має бути найшвидший час, за який люди здійснювали мандрівку з однієї точки через обидва полюси і поверталися на вихідну позицію. Усе це менш як 48 годин. Але для цього треба подолати більше 40 тисяч кілометрів лише з 3 швидкісними зупинками на дозаправку. Серед пустелі Казахстану, на крихітному острові Маврикі та неподалік Антарктиди у Чилі. Для рекорду потрібні тривала підготовка і 4 найкращих пілотів. Один із них – український капітан Євген Василенко. І саме йому судилося врятувати усю місію. Я Євген Василенко, пілот міжнародної місії «One More Orbit». Десятеро відчайдухів стартують із космічного центру імені Кеннеді у день 50-ї річниці старту легендарної місії «Аполлон-11» на місяць. Зі мною в перельоті брали участь капітани із Південної Африки, Великої Британії і Данії. Тобто, якщо простіше, пілоти з найбільшим досвідом роботи на даному типі літака. За відчайдушними мандрівниками у реальному часі спостерігає увесь світ. Дві доби на висоті кількох кілометрів над землею у режимі максимальної уваги пілоти ведуть літак там, де досі ніхто не літав. Насправді все розраховувалося до найменших дрібниць. Надзвичайна ситуація таки трапилася. На підльоті до Пунта-Аренас у Чилі, останнього пункту заправки, видимість падає майже до нуля.
Вночі розпочинається аномальна злива з поривами ураганного вітру з Антарктиди. До того ж, закінчується пальне. Температура довколишнього повітря впала до позначки мінус 83 градуси за кілька хвилин. Нам довелося знизитися на кілька тисяч метрів. Та чим нижче летить літак, тим більше витрачає палива. Філігранна посадка у Пунта Аренас зробила Євгена живою легендою для решти екіпажу. Колеги почали жартувати. Секрет такого успіху в тому, що в жилах Євгена насправді тече крижана вода. Після майже двох діб у повітрі, неймовірного напруження на волосину від зриву місії, команда One More Orbit успішно приземлилася на литовищі космічного центру. Панове, ваша місія завершена. Ваш час 46 годин, 39 хвилин і 38 секунд. Вони не просто вклалися у план, а й встановили одразу два світові рекорди. Найшвидша навколосвітня подорож літаком через обидва полюси і, власне, найвища швидкість польоту. Капітан Андрій Іванов поки не з'явився на сторінках Книги рекордів Гіннеса. Проте він стверджує, епоха великих відкриттів українців триває просто зараз. І для цього не обов'язково бути супербагатим. Можна відчути цю радість, ходити між островами. Капітан Іванов більше ніж півжиття провів у морі. О 14 років на літніх канікулах він найнявся юнгою на прогулянкову яхту у Криму. Відтоді більше 100 разів переходив Чорне море і двічі Атлантичний океан. Їдеш на яхті, в тебе попереду Атлантичний океан, позаду в тебе Середземне море, справа в тебе Європа, зліва Африка. Ти буквально все це бачиш. Ось Європа, Африка, океан. І це все на вечірній зорі. Тобто сонце сідає просто в океан. І ти такий: ого, я на планеті. Тому що зазвичай ти рідко відчуваєш от таку прямо супергеографічну прив'язку. Але своє найголовніше відкриття він зробив у Карибському морі. Потай дослідив повністю закритий для відвідування острів Монтсеррат, справжню зону відчуження на протилежному боці планети. Чому він закритий? Тому що не так давно, в 1996-98 році, там сталося виверження вулкана. Дуже потужне. Він називався Суфрієр Гілз. Він там бабахнув і стер з лиця землі ціле місто Плімут. Це такі сучасні Помпеї. Капітан з екіпажем вирішили дослідити заборонену зону, де роками не ступала нога жодної людини. І несподівано почули сигнал небезпеки, спрацювали сейсмодатчики. Що ця штука жива. Цей вулкан живий, і зараз, слава Богу, жодних пірокластичних потоків не було. Але з жерла постійно виходять хмари отруйних газів, велетенські хмари. І поки ми гуляли містом, одна така хмара починає опускатися донизу. І ти відчуваєш, як тобі дере горло цей токсичний туман. Над головою у моряків пролетів гвинтокрил. Вони опинилися між активним вулканом та береговою службою, яка могла заарештувати їх за відвідини острова. Та, на щастя, порушників у заростях не помітили. Мандрівники продовжили свою подорож, адже попереду ще так багато нерозгаданих таємниць. Свою долю Софія Яблонська теж зустріла в мандрах. У Китаї вона познайомилася із французьким лікарем Жаном Уденом.
Той дочекався, поки дівчина закінчить свою легендарну навколосвітню подорож і освідчився їй. Зіркова репортерка проміняла авантюрні пригоди на спокійне сімейне життя. Але її естафету підхопили інші українці. Серед них Юрій Кондратюк. Ще наприкінці 20-х він здійснив розрахунки шляху на місяць, якими пізніше скористалась місія «Аполлон». Віяни досі називається його ім'ям – траса Кондратюка. Зворотній відлік – 4, 3, 2, 1. Запуск! «15 лютого 2020-го з мису Канаверал у космос стартує космічний корабель «Сигнус». На його борту понад 3 тонни їжі та обладнання. Для астронавтів успішний старт означає, що ще принаймні півроку вони зможуть виживати на орбіті. Тут є спеціально приготовані мішки. Це відбувається звично. Так, ніби ви вдома розвантажуєте машину. Але для космічної доставки одного космічного корабля не досить. Потрібна потужна ракета-носій «Антарес», яка виведе зоряну вантажівку з атмосфери. Підняти у космос 300 тонн зможе тільки надпотужний тягач. І створили його саме в Україні, на мегазаводі «Південмаш». Раніше, щоб зазирнути на це виробництво, потрібний був допуск до державної таємниці. Сьогодні ексклюзивно для загубленого світу нам покажуть, де починається український шлях у космос. Дуже високі вимоги щодо якості продукції, яку ми виготовляємо. Помилка, скажімо, слюсаря, може дорого обійтися уже в польоті. Над створенням мегадвигуна на Південмаші одночасно працюють 4,5 тисячі найкращих спеціалістів космічної галузі. Тут зараз проводяться монтажі. Встановлюються датчики, прокладається кабель. Від цих датчиків виводиться за борт кабельна мережа. 40 років тому Василь Нестеренко прийшов сюди звичайним технологом. Сьогодні під його керівництвом збирають конструкції, які виводять у космос ракети. Щодо ефективності спрацювання автоматики під час запуску, цілої низки параметрів вона не має аналогів у світі, навіть на даний момент. Ракета «Антарес» складається із двох ступенів. Перший близько півроку складають на заводі у Дніпрі. Це рідинний ракетний двигун неймовірних 4 метри у діаметрі. Перший ступінь – найголовніший і найважчий. На нього припадає найбільше навантаження і тяжіння. Це кілометрів 70-80. Якщо ви подивитеся пуск, видно, з яким напруженням долаються перші десятки кілометрів, як працюють двигуни. Необхідний запас міцності. Усі компоненти мають забезпечити виведення вантажу на орбіту. Точність вираховують до міліметра. Адже на протилежному боці океану американська компанія створює другий ступінь. І під час збирання на космодромі конструктор має скласти все у єдину ракету вартістю у сотні мільйонів доларів.
Все це узгоджено з американськими системами. Та зараз ми готуємо 17-ту і 18-ту машини на космодром «Волопс». У середині 20-го століття завод «Південмаш» був одним із найсекретніших у всьому СРСР. Він був центром ракетобудування. Проте з конвеєра виходили не космічні кораблі, а міжконтинентальні балістичні ракети. За Союзу завод виконував державне оборонне замовлення з виробництва ракет для ядерного радянського щита. Тепер замість зброї для холодної війни тут створюють екологічно чистий транспорт для космічних мандрів. Нові розробки, в яких ми відпрацьовуємо рідинні двигуни на різноманітних компонентах пального, екологічно чистих і висококиплячих для верхніх ступенів. І нехай Україна поки не має власної космічної програми, наші ракети допомагають освоювати міжзоряний простір усьому людству. Інколи робимо по 3-4, інколи по 5 двигунів для 4-го ступеня ракети-носія «Вега». Це у нас контракт із Європейською космічною агенцією. Вони теж серійно літають із французької «Гвіани». Чотири, три, два, один. Запуск! Для Бразилії «Південмаш» збудував цілу ракету-носій «Циклон-4». Для космодрому «Байконур» – проєкт «Наземний старт» – систему для відправки космічних супутників. Щороку дві ракети «Антарес» летять у космос зі США. На «Південмаші» ж твердять – це тільки початок. Адже з такою командою колонізація інших планет – лише справа часу. Наші вироби літають, ми цим пишаємося. Завжди хочеться ще краще, хочеться більше. Ми займаємося пошуком нових замовників. Нам усміхнеться удача і все вийде. У той час, коли подорожі ще не були розвагою, а були надзвичайно складним, дорогим і небезпечним випробуванням, видатні українці об'їздили, опливли та облетіли увесь світ. І довели, життя розкривається наповну лише перед тими, хто не боїться взяти його в свої руки. З вами був Максим Сухенко. Сміливо йдіть за своїми найшаленішими мріями. І ви теж обов'язково залишите свій слід в історії. А ми з вами побачимось у загубленому світі.